і шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рубак. І нині ми говоримо про те, як підняти українську економіку. Чи є прості рецепти для того, аби цей процес пройшов максимально гладко і що якомога швидше? Про це все сьогодні говоримо із нашим столичним гостем. Знайомтеся. Андрій Яремович Новак, український економіст, громадський діяч, голова Комітету економістів України, автор книги «Як підняти українську економіку». Він же кандидат економічних наук. Доброго здоров'я, пане Андрію. Вітаю вас. І перше запитання. Отже, я так розумію, у вас є простий рецепт для української економіки. Які його складові? По-перше, непростий, тому що для економіки простих рецептів не буває. Угу. Це, на жаль, не борщ. Хоча і борщ для когось кожна складний. Кожна хазяйка по-різному буває. Так, але в економіці не існує чарівної палички, якою ми махнули, і раптом економіка процвітаюча. Немає одного чарівного закону, який би ми прийняли, так, чи постанови уряду, чи указу президента, і от у нас вже економіка запрацювала зовсім по-інакшому. Економіка – це складний механізм, в якому дуже багато складових, які ще й між собою мають багато складних зв'язків. І тому, якщо ми хочемо змін в економіці, ми повинні працювати з економічною системою. Не шукати окремі якісь місця, сфери, регіони, де ми можемо створити окремо взятий райок. Це неможливо. Ні в окремій галузі, ні в окремому регіоні, навіть якщо ми працюємо в режимі, наприклад, вільної економічної зони. З економікою треба працювати комплексно з усією економічною системою. Податкова система, бюджетна, грошово-кредитна, пенсійна, медична, освітня – все це системи, які між собою взаємопов'язані. І щось окремо виділити, вирвати з економічної системи і там створити щось собі окреме, гарне, процвітаюче – такого не буває. У нас таких спроб було дуже багато. У нас щороку з державного і місцевих бюджетів реалізується маса галузевих програм, правда? Цільових. А тепер назвіть мені хоч одну галузь української економіки, яка завдяки цим галузевим програмам, якась зовсім інакша, процвітаюча, набагато краща ситуація, ніж вся економіка України. Назвете? Разом тим, не назвете. А разом з тим ми маємо винятки в контексті тому, ви зазначили, що не можна зробити рай в окремому містечку, селі чи селищі. Разом з тим ми маємо столицю. Ми маємо кілька таких міст, мільйонників, в яких ситуація значно краща в порівнянні з усією іншою територією. Ну, мені цікаво про столицю слухати. Я в ній живу там приблизно 20 років. Звичайно, коли ви читаєте статистику, то ви читаєте, що середня зарплата в місті Києві приблизно там в 2-3 рази вище, ніж, наприклад, у Хмельницькому. І ви так читаєте і думаєте, о, як гарно киянам живеться. Ну, складається загальне враження так. В обивателя, що Київ шикує, інша частина, ну, вся решта країни бідує. Але при тому всьому в Києві і зовсім інші ціни. І, наприклад, ті, хто не живуть за київськими зарплатами, а це, наприклад, всі без винятку пенсіонери, пенсії по всій Україні однакові, незалежно від регіону, так, залежно тільки від того статусу пенсіонера. І уявіть собі, як жити київським пенсіонером при тих самих пенсіях, що, наприклад, в Хмельницьку, але за київськими цінами. Уявляєте? Тобто є друга сторона. Андрій Яремович, разом з тим і відсоток тих пенсіонерів, які отримують спецпенсії, ну, в столиці. Звичайно, те, що називається спеціальні пенсії, чи там пенсії народних депутатів, їх є певна кількість більше набагато в Києві, але як всім іншим пенсіонерам, які на загальних підставах отримують пенсії 1500 гривень, 2000 гривень і повинні жити за київськими цінами. Звичайно, якщо ви візьмете будь-яку країну, завжди столиця цієї країни живе нібито трохи краще, ніж вся країна. Це є загальна риса столиць. Але навіть у нас, повірте, Київ не відірвався далеко в своєму рівні життя від решти України. Так само і міста-мільйонники, вони є дуже різні. Наприклад, Львів через певну цінність його як історичного місця трошки більше заробляє на історичному туризмі. Ну, навіть мабуть, ми, той так. Самий менеджмент.
Так, менеджмент з певного періоду відіграє певну роль. Безумовно. В принципі, будь-яке господарство, чи то місто, чи то підприємство, воно залежить від керівника. Якщо керівник працює вправно, він має результат. Якщо він працює так, аби було, або працює тільки собі на кишеню, то результату, звичайно, для всіх не буде. Але, знову ж таки, ми не можемо вирватися з загального контексту економіки країни. Ми можемо трошки десь щось краще зробити, трошки гірше, але в загальному Київ не може зараз бути Берліном. Київ не може зараз бути Римом чи Парижем, правда? За рівнем життя, так, за рівнем інфраструктури і всього іншого. Київ всього, ну, трошечки десь там краще на фоні інших міст, але не більше. Якщо ми хочемо кращого результату, ми мусимо працювати, повторюю, знову ж таки, з усією економічною системою. У нас проблема в економічній системі, а не в окремо взятих навіть керівниках. Ви запропонували модель формування конкурентноздатної та високоефективної української економіки на базі так званої трифункціональної економічної моделі України. Що це таке? Простою мовою. Дуже багато складних слів, правда? Так, але так. Треба пояснити людям. Почнемо з останнього слова – модель. Є країни у світі успішні і розвинені, а є відсталі і нерозвинені. До других поки що відноситься сьогодні, на жаль, Україна. Якщо ми хочемо до тих перших країн, успішних і розвинених, ми повинні подивитися, чому вони успішні і розвинені. Там є різні країни, є багаті, з величезними ресурсами, і тут ніби все логічно. Так? Багато ресурсів, тому і країни багаті. Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Китай. Але серед успішних країн маса не великих за розміром, і в яких ресурсів або мало, або майже немає. Бельгія, Голландія, Люксембург, Швейцарія, Японія, Південна Корея, я вже не кажу про Сінгапур. Фактично місто просто, так? Але рівень життя не нижчий, а то й вищий, ніж у тих великих, крупних, розвинених країн. Тобто не все залежить від ресурсів. Правда? Мабуть. Ресурси – це бонус. Тим більше, що в Україні є цей бонус. Тому що за ресурсами Україна – найбагатша країна Європи. Ну і людський ресурс не варто відкидати. В тому числі комбінація ресурсів. Природні, надра землі, сама земля, водні, лісові, виробничі, інтелектуальні, технологічні, людські ресурси. Це комбінація ресурсів. От за ресурсами Україна номер один в Європі. А за рівнем життя в Європі ми номер два. Ясно, що знизу. Виникає просте запитання. Куди дівається ця різниця? За ресурсами найбагатші, а за рівнем життя найбідніші. Оця різниця – економічна система країни. Якщо вона неефективна, то навіть при великих ресурсах, як у нас, результат мізерний. Якщо економічна система ефективна, то навіть при невеликих ресурсах вона дає набагато кращий результат. Все, що нам треба, це от саме це – економічна система. Як вона може бути нормальною, ефективною? Оце якраз і є спільна риса всіх успішних країн. У них всіх у всіх них, незалежно від ресурсів, одна спільна риса. Кожна така успішна країна має власну економічну модель розвитку. Тобто Німеччина знайшла свій золотий рецепт для своєї країни, для своєї території. Безумовно. Угу. Німеччина – своя модель післявоєнна, Штати мають свою модель, Японія – своя модель, Південна Корея – своя, Польща сусідня – своя модель, ми називаємо Бальцеровича, так? Ну і та країна, товарами якої ми зараз масово всі користуємося, Китай, також почав розвиватись лише з того моменту, коли почав реалізовувати свою економічну модель. От на прикладі Китаю все дуже гарно видно. 40 років тому це сама бідна країна світу. Мільярд жебраків. Так? І раптом, 40 років тому, на тих же ресурсах, на тій же території, нічого в них не змінилось. Тими ж самими китайцями, раптом все це починає дуже динамічно розвиватися. З жебрацтва зараз Китай – друга економіка світу. Ще пару років і буде перша економіка світу. Що ж стало 40 років тому? 40 років тому Китай також почав реалізовувати свою економічну модель, правильну для них. І ось бачимо результат. Тому в нас в Україні не відбувається нічого трагічного, ніякої біди в нас економічної немає. Хочу вам сказати, все, що нам треба просто власна економічна правильна модель. Яка вона має бути, на ваш погляд? От, власне, в книзі, яку
я зараз презентую Хмельницькому, це п'яте видання. Я її запропонував тут такими маленькими буквами написано. Я запропонував подібну модель для України, вона називається трифункціональна економічна модель України. На перший звук ніби щось дуже страшне, але насправді від поняття три функції в економіці. Все дуже просто. Економіка любої країни розвивається на взаємодії трьох функцій. Їх в природі є лише три. Не дві, не чотири, не п'ять, не десять, а три. Взаємодія цих трьох функцій, отак працює економіка будь-якої Що країни. Що це за функція? У нас проблеми в кожній з трьох функцій і взаємодії між ними. Перша функція – це є функція виробництва. З чого, власне, починається сам економічний процес. Для початку треба щось виробити, товар або послугу. В якому стані зараз у нас ця функція? Ми щороку виробляємо все менше, а імпортуємо все більше. Не треба бути великим Нострадамусом, щоб зрозуміти, куди ця дорога нас заведе. На саме дно. А з цього дна, якщо ми й далі так рухаємося, виробляємо все менше, а імпортуємо все більше, це означає, що ми тільки ще більше риємо собі це саме дно. Вихід тільки в одному. Змінити цю ситуацію, заставити нашу функцію виробництва, нарешті, щоб вона запрацювала. 25 років тому українська економіка виробляла практично все. Економіка тоді УРСР. Від голки до космічних ракет. Масово, серійно і конвейерно. Ми робили все. Все, чим ми користувалися, всіми товарами, що носили, на чому сиділи, лежали, так, що було одягнуті, чим користувалися, все виробляла українська економіка. Не так давно, 25 років тому. Що зараз виробляє українська економіка? Ну, це як дзеркало показує наш пресловутий експорт, для якого ми всі лягаємо кістьми, девальвуємо гривню, лише би в інтересах наших експортерів. А що таке український експорт на сьогодні? Труби, рельси, арматура, металевий лист, тобто самий примітивний металопрокат, хімія, причому в чистому вигляді не готові товари, а хімічні речовини в цистернах і в мішках, і зерно, причому в основному третьої категорії, фуражне, тобто кормове. Оце є основа нашого експорту, того, що ми називаємо основа нашого ВВП. Тобто що? Ми з індустріальної країни ми перетворились на сировинну. Зрозуміло, якщо ми й далі так йдемо цією дорогою, куди вона нас заведе? Вона, в принципі, вже в нас туди і завела. До фактично навіть втрати часткової, тимчасово, але втрати територіальної цілісності. Оце і підсумковий колективний результат того, що творила наша політична еліта, в тому числі з економікою, оці всі попередні роки. Разом з тим, пане Андрію, український уряд декларує підтримку виробника. Якого? Ми говоримо про те, що нам Європа відмінила мито і так далі. Ми чуємо це все з екранів телевізорів. Угу. Разом з тим, результат. О, власне, бо ви почали слово «декларує» уряд, а закінчили дуже справедливо словом «результат». Так от, між деклараціями нашого уряду, як і НБУ, і результатом, ми відчуваємо, що різниця провальна, дуже велика. Настільки великий яр, який не можна перескочити між деклараціями економічної влади і результатами. Тобто, з тим, що вони фактично роблять. Якщо вони декларують, що вони підтримують бізнес, який? Чим вони підтримують? Новими податками? Новими акцизами вищими? Чим конкретно вони підтримують? Тобто на словах ми декларуємо, а на ділі в податковій системі, в законі України про державний бюджет навпаки. То що є цінніше? Головний фінансовий документ, по якому ми змушені цілий рік жити і платити по ньому податки, перерозподіляти через бюджет кошти, чи те, що на словах хтось декларує? Тобто, звичайно, що працює фінансовий документ, правда? Зміна податкового законодавства напередодні Нового року. Як воно відображається на виробництві тієї самої продукції? Є певна логіка економічних подій. Якщо ви хочете змінювати податкове законодавство, добре, це і нормально. Питання, коли ви змінюєте і як ви змінюєте. Якщо ви змінюєте податкове законодавство після вже прийнятого якогось варіанту бюджету, виходить, що? Це вже до нас, до речі, було не один раз із урядами багатьох країн. Спочатку прийняли закон про бюджет, тобто він був прорахований на попередній
існуючи до сьогодні податкові бази, тут уже після прийнятого бюджету вносять зміни в податкову базу. І хочуть потім, щоб бюджет, який прийнятий на неіснуючій податковій базі, потім реалізовувався. І потім в процесі фінансового року ловляться за голову, а чого ж у нас такий дефіцит набагато більший, а де ж нам тепер брати, до кого бігти гроші? До МВФ чи ще до когось? Все починається від того першого, від того, що логіка була порушена. Спочатку введіть зміни до податкового законодавства максимум до середини року, потім вже на прийнятому, проголосованому новому податковому законодавстві розраховуйте бюджет на наступний рік і приймайте вже бюджет на цій вже прийнятій новій податковій базі. Тоді у вас буде, у всякому разі, набагато менше проблем. А в нас що діючий уряд? Та саме робив, якщо ви пам'ятаєте, попередній уряд. Тобто спочатку прийняли бюджет, я вже не кажу навіть як прийняли, як його розписали, звідки цифри взяли, а потім навіть оце те, що було зроблено з коліна, навіть це вже в процесі року починає міняти під нову податкову базу. Це все від того, що в нас відсутнє головне. Те, з чого ми починали розмову. Модель економічного розвитку країни. Якщо немає моделі, стратегії розвитку, тоді кожен орган державної влади, що уряд, що навіть в структурі уряду кожне міністерство, вони не мають дороговказів, що ж вони роблять в економіці. Бо немає головного стратегії. Кожна каденція пише цю стратегію, вносить зміни. У нас, мені здається... А де та стратегія? Ну, назвіть мені. Хоч одну стратегію. Ви її бачили? Звичайно, ні, тому що її не існує в природі. Скажіть мені, 26 років незалежна Україна. Яку економічну модель ми будуємо? Тишина. Правда? Правда. Не те, що ви щось не знаєте, її просто немає. Як працює наша, те, що називається економічна система? Відбулись вибори. Якась політична група виграла. Сформувала уряд. З чого починає новообраний уряд? З чого починає? Наші попередники – дураки, ми робимо все по-своєму, так? Наступні вибори, змінилась політична група, новий уряд. З чого він починає? Ні-ні-ні, це ж наші попередники – дураки. Не потрібно. Знову, все по-нові. Ніякої спадковості дій уряду, що обов'язково повинно бути в економіці країни. Я вже не кажу слідування якійсь стратегії, бо її просто не існує. Тому робота від каденції уряду до каденції уряду. Максимум, що у нас приймається, це що? Річна програма діяльності уряду. Для чого вона приймається? Не для економіки. Вона приймається для політики, тому що у нас по закону, якщо парламент голосує за річну програму діяльності уряду, то в процесі цього року... Отримує карт-бланш уряд. Так, цього уряду не можна відправити відставку. Всього-навсього. Для цього вони це приймають. Але скажіть мені, як може бути в економіці просто річна програма, яка не є елементом ніякої стратегії? От просто на рік. Економіка не працює роком. Покажіть мені інвестора, який буде вкладати на рік, чи навіть на 2 роки, чи навіть на 3. Ви такого інвестора не знайдете ніде. Ну, або інвестор, дуже ризикований. Ну, хіба такі, які працюють тільки на спекулятивних операціях, так... Той, хто на спекулятивних, йому і року забагато. Йому головне, щоб, наприклад, зараз були коливання гривні, він собі на них грає, заробляє з нічого, тобто з нас. Там, де мова йде про інвестора виробничого, в аграрний сектор, в промисловий сектор, йому треба мислення від 5 років до більше. Чому? Тому що в нього амортизація просто. Обладнання, техніки, він закладає просто на амортизацію 5 років. Він не хоче заробити за перший рік 100% повернути собі інвестицію, бо він розуміє, що це нереально. Він розписує бізнес-план від 5 років до більше. Тобто для того, щоб до нас прийшов інвестор. Навіть для того, щоб український бізнесмен не виводив капітал, а все-таки його залишав тут і хотів розвиватись тут, і український бізнесмен, і іноземний повинен бачити прогнозовану політику хоча б на 10-15 років. Щоб його бізнес-план на 5-10-15 років був реальний. А якщо у нас впродовж фінансового року, щороку постійно зміни в податкове законодавство, в митне, в адміністрування, а в грошово-кредитній політиці НБУ взагалі ви нічого не спрогнозуєте навіть станом на завтра, з чим вийде наша голова НБУ завтра і який перл черговий вона видасть, а потім це виходить на ринок валютний чи фінансовий, то як в таких умовах має працювати любий бізнесмен, чи наш, чи іноземний, коли він не може спрогнозувати ситуацію на місяць у нас, навіть на квартал,
а йому треба від 5 років і більше. От розумієте, що? Один кит – це виробництво, два інших. Друга функція, яка в економіці. Ви виробили щось, товар чи послугу. Ви зробили половину справи. Тому що те, що ви виробили, вам ще треба що? Продати. Тому що якщо ви виробили, а воно не продається, на виробництво ви вже потратили ресурси, а якщо воно не продається, працюєте на склад, ви вже йдете в мінуса. Тому друга не менш важлива функція – це і функція продажу. Що в ній робиться? Для цього треба зайти віртуально в будь-яку нашу торгівельну точку. І давайте попробуйте там знайти український товар. На ринку продуктів харчування ще знайдемо. Ну, якщо би ще при нашому чорноземі у нас ще були не свої харчі, а, наприклад, китайський хліб, це вже був би знак, що в українській економіці повний кінець. Слава Богу, тут ще поки що все нормально. А на всіх інших ринках, будь-яких товарів, оцих, які нас оточують, попробуйте знайти український товар. І це ми говоримо про торгівлю на нашій території. Не в Польщі, не в Росії, не в Турції, не в Білорусі, не в Америці. Тут, на своїй території, ми на своєму ринку торговому не можемо знайти українського виробника. Я думаю, що це ненормальна ситуація, правда? Значить, тут треба щось допомогти в цій функції продажу нашим виробникам реально. Що зробити? Тут треба подвійний постріл. З одного боку, я так думаю, треба певна законодавча гарантія доступу нашого виробника до торгівлі на своїй території. Разом з тим, Європа вимагає зовсім іншого. І не лише Європа. Ні, Європа вимагає вільної торгівлі. Так само, як підписано нами СОТ, також вимагає, щоб не було обмеження імпорту. Але якщо навіть ми не робимо обмеження імпорту, це не означає, що ми не можемо підтримати свого виробника. Ми просто повинні не обмежувати імпорт. Але ми можемо допомогти своїм. Як допомогти? Законодавча гарантія доступу до торгівлі. Закон України про торгівлю. Де треба тільки один пункт, щоб був. Багато тексту, але головне, щоб там був один чіткий пункт. По кожній товарній номенклатурі, по якій торгує будь-яка точка торгівельна, чи то базар, чи то супермаркет, по кожній товарній номенклатурі поклади українського виробника цієї товарної номенклатури. Імпорту поруч клади скільки хочеш. Ми не можемо обмежити, як ми говоримо, так? Але українського виробника обов'язково постав. Торгуєш оцим, постав українського виробника. Торгуєш оцим, постав українського виробника. А далі вже другий етап. Навіть якщо ми прийняли такий закон, 226 голосів в парламенті знайшли народних депутатів, які не на словах, а на ділі підтримують українського виробника. Добре, це тільки знову половина справи. Бо навіть якщо український виробник стоїть, це ще не факт, що ми з вами, як споживач, купимо саме того українського виробника. Бо якщо він якісний. Так, бо поруч же все ще стоїть імпортний аналог. Тобто нам ще треба зробити так, щоб ми хотіли купити саме український, бо ми ж не можемо заставити споживача, правда? Що для цього треба робити? Хто це робить? У нас є багато виробників, які ще вижили, виживають і щось виробляють. Але вони поки що не конкурентні з іноземними виробниками. Чому? Тому що у нас це виробники торгові марки і марочки. Непривабливі, нецікаві, невідомі. А опоненти у них імпортні – це бренди. Ми з вами, як споживачі, реагуємо на бренди. Ми хочемо купити брендовану річ, будь-яку. Правда? Гарно розрекламовано. Розрекламовано, тому що це вважається гарно, престижно, круто. Навіть якщо український товар за своїми якостями кращий, але в нього немає ніякого бренду, просто торгова марка, якась там швейна фабрика чи якась там ще щось, ми оберемо отой імпорт, який буде наноситися, наприклад, якщо говорити про одяг, 1-2 сезони, і ми викинемо, і все, тому що воно не якісне, але то брендоване. Якщо така психологія у споживача, а вона така всюди на планеті Земля, однаково, ми тут не є українці якісь в чомусь інакші, значить, нам бренд – це емоції. Звичайно. Раз такі споживачі у всьому світі, в тому числі ми, значить, нам треба наші торгові марки і марочки перетворювати на гарні, привабливі бренди, розкручувати, рекламувати. Це роблять маркетологи. Тому нам треба цільова національна маркетингова кампанія підтримки і забезпечення виключно українських виробників. Професіоналами, маркетологами. Інакшого варіанту, як стимулювати споживача купувати своє,
Здавалося б, цю функцію мав би брати на себе той власник бізнесу. Мав би брати, але на сьогодні, скажімо так, ті українські виробники, які ще навіть якось виживають, щось роблять, вони просто не конкурентні з імпортом, тому що їх поставили в однакові умови з імпортом. А вони цю конкуренцію не витримують, тому що на тій стороні відомі бренди корпорацій великі, а на нашій стороні наші невеличкі виробники. Так? Тому тут треба, ну, скажімо так, стимулювання і підтримка, з одного боку, законодавчий рівень, той закон, про який я говорю, про торгівлю, з гарантією доступу до торгівлі, а з іншого боку, професійний рівень, допомога в професійному рівні маркетологам, ті, які займаються цією сферою. Тобто це має бути якась програма, чи це має бути певна група, яка, скажімо, на рівні урядовому чи на рівні національному мала би, ну, як, безоплатно надавати звичайно, ці послуги? Немає в економіці нічого безоплатного. Безоплатний сир тільки в мишоловці. Ми це знаємо, і це не просто поговірка, будь-яка поговірка не виникає на пустому місці, так? Звичайно, що всяка... І все, що даром дане, воно не ціниться, знову ж. Ну, воно не ціниться, і воно потім вилізе боком, бумерангом, повернеться набагато болючіше. Неможливо нічого в економіці обманути, крім як самого себе. Як і в законі фізики, хімії, біології, в економіці є свої закони, ви їх не обманете. Ви їх або знаєте і ними користуєтесь, або не знаєте і получаєте бумеранги. Тому будь-яка робота має бути оплачена, тим більше професіоналів. Для держави це не є проблема, якщо би почалась відповідна державна економічна політика і стратегія. Це не є проблема. Проблема не в цьому, не в цих всіх технічних моментах. Проблема відсутності стратегії. У нас, повторюю, будь-який уряд, який приходить політична сила, не мислять категоріями 15, 20, 25 років. Вони не мислять державним мисленням. Вони, на жаль, мислять категорії «я зараз на цій посаді», у мене на цій посаді такі-то права і повноваження. І така каденція? За мій підпис. І я ці права і повноваження на цій посаді за мій підпис максимально хочу це використати для своїх цілей. Якась там державна стратегія, політика, ви що, на що воно мені здалося? Оце так мислять наші політики сьогоднішні, на жаль. Майже всі. Не можна всіх однією мітлою, але майже всі. А ті, що при найвищих посадах, то всі. Ті, що при найвищих посадах. Але вибачте, хто обирає наших політиків? Ми самі, правда? Треба об'єктивно говорити. Не американці сюди приїжджають, не росіяни, не поляки, не турки. Ми самі, українські виборці. Так, є на виборах кожних фальсифікація. Але в національному масштабі державному фальсифікувати реально можна 3, максимум 4% результату. 96-97% – це, вибачте, наші з вами правдиві голоси. Як ми голосуємо? Хто нам красивіше посміхнеться і щось крикне перед виборами? Хто голосує? Хто голосує? Хто також приходить на вибори? За що голосує? Угу. Я думаю, що дуже багато вже ми, я думаю, втратили від того, що в свій час голосували в залежності від того, хто приніс який пакет нам, або скільки грошей, як це на останніх виборах, кому хто роздав. Результат який? Вам один раз на 5 років дали пакет чи 200, чи 300 гривень, а потім за цих 5 років з вас витягнуть все. Тобто треба трошки задуматись, бо те, що називається відповідальність вибору на виборах, політична відповідальність на виборах, це не просто якісь дуже далекі віртуальні космічні слова. Це те, від чого реально приземлено потім залежить наше життя наступних 5 років після тих виборів. Повертаючись до стратегії, третій кит – на якому третя має функція, базуватися. От, якщо ми навіть виробили і ще нам так пощастило, що ми продали будь-який товар, у нас що виникають? Гроші, які треба розподілити. Третя функція розподілу. У нас є в частині функції розподілу дуже великі проблеми в тій частині, яка стосується держави. Державна частина функції розподілу – це і що? Бюджетна система. Центральний бюджет країни і вся піраміда місцевих бюджетів. Там у нас величезні проблеми. Корупція, відкати, хабарі – все це стосується державної бюджетної системи розподілу державних коштів. Разом з тим, Андрію Ярославовичу, ми декларуємо, Яремовичу, перепрошую, ми декларуємо бюджетну децентралізацію.
О, яка дуже добре, що ви це згадали. Здавалося б, реалізовується. Вчора, ну, днями в нашій студії був Хмельницький міський голова, який назвав і плюси, і мінуси цього процесу, разом з тим відзначив, що так, це дуже добре. Як ви оцінюєте цей процес? Знову ви почали чомусь, це не я, ви, почали зі слова «декларують» – децентралізацію. Дійсно, поки що в основному децентралізацію декларують. Що нам зараз подають за декларизацію? Децентралізацію. Перше, нам місцевим органам влади, центральна влада, я би навіть сказав, не віддала, а спихнула на місцеві органи влади ті повноваження, якими центральні органи не хочуть займатися. Тобто спихнула це на місця. Займайтесь поліклініками, лікарнями, школами, дитячими садочками, спортивними клубами, курсами, так, де США, займайтесь. Нам це не цікаво, там в Києві, в Кабміні цим займатися. Спихнули. Добре. Нібито добре, повноваження віддали. А фінанси під це віддали? Ні. Зайвої копійки. Те, що уряд діючий і попередній декларує, що місцевим бюджетам зараз вони мають більше, попередній уряд казав на 40% коштів, діючий уряд каже, вже навіть на 50% коштів більше мають місцеві бюджети. У мене на це все одне дуже просте запитання. Якщо у місцевих бюджетах так стало набагато більше коштів, а це не 4-5%, як вони кажуть, а 40-50%, чому тоді місцеві органи влади, коли отримали оці всі повноваження, все це утримувати, чому вони змушені все, на що вони отримали повноваження, що або закривати, або скорочувати? Ну, не скажіть. Заклади медицини, освіти, науки, культури, мистецтва, спорту, в бюджетних установах. Чому все скорочується? Якщо грошей так стало більше, причому аж на 50%. Десь тут брехня. Де тут брехня? А брехня в тому, що повноваження дали, а фінанси не дали. Тобто самі податки не дали. В структурі бюджету, що діючого на 2016 рік, що, на жаль, в проєкті бюджету на 2017 рік, досі 80% податків, тобто доходної частини, не витратної, а доходної, йде напряму в центральний бюджет країни. І тільки, відповідно, 20% податків залишають всім місцевим бюджетам разом взятим. Тобто всім по країні обласним, міським, районним, селищним і сільським бюджетам 20%, а в один центральний віддають 80% податків. 80 на 20 на користь центру. Це гіперцентралізована бюджетна система. Для порівняння, в Радянському Союзі це співвідношення було 52 на 48, тобто приблизно 50 на 50. І як ви пам'ятаєте, якраз централізованість радянської економічної системи була і головною причиною, чому радянська економіка не витримала і розвалилась разом з країною. На неї ж ніхто не нападав, правда? Саме все розвалилось зсередини. Головна економічна причина називалась централізованість радянської економіки. Так, у них ця централізованість була 50 на 50 між центром і регіонами. А у нас 80 на 20 на користь центру. І від того, що ми відкинули повноваження, або від того, що ми зараз займаємося зміною меж громад, якщо і фінансів далі 80 на 20, скажіть мені, яка різниця? В Хмельницькій області 20 районів не мали грошей. Чи тепер, наприклад, 10 районів не будуть мати грошей? Чи навіть 5 районів не будуть мати грошей? Від цього, що в цих районах стало більше можливостей? Тобто суть не в зміні на географічній карті території, меж території. І суть не в зміні вивісок на органах влади. А суть тільки в цьому міжбюджетному співвідношенні, яке в нас поки буде 80 на 20, від цього суть на місцях не міняється. Тому повноваження то є, ура, а як забезпечувати їх при відсутності фінансів? Разом з тим, мова йде, наприклад, про зміну правил сплати прибуткового податку, закріплені єдині нормативи відрахування ПДФО.
Знову ж, ми говоримо про те, що частина від акцизного збору потрапляє в місцевий бюджет, чого раніше не було. В цій студії неодноразово представники органів місцевого самоврядування, новостворених громад, говорили про те, що в них нарешті з'явилися гроші, які вони можуть реалізовувати місцеві проекти і так далі. Ви говорите про інше. Все-таки, децентралізація і розвиток економіки. Ваше бачення ролі децентралізаційних процесів в розвитку економіки, покращення того бізнес-клімату в регіонах, чи, зокрема, створення робочих місць? Щоб була відповідь вам на це питання найбільш об'єктивна, вам треба запросити підприємців з різних сфер, з різних районів, так, з різних об'єднаних територіальних громад, і хай вони вам на практиці розкажуть, як у них ростуть робочі місця, як вони розвиваються і як цьому сприяє децентралізація. Якщо ви кажете, що деякі частини, деяких дрібних податків зараз нібито віддали в місцеві бюджети, натомість забирають назад в центральний бюджет крупні податки, які приносять набагато більші суми. А оце співвідношення 80 на 20 і далі не міняється. Це проєкт бюджету на 17-й рік. Зокрема, зведений бюджет, тобто центральний плюс місцевий, 875 мільярдів гривень. З нього державний бюджет, тобто центральний, 700 мільярдів доходної частини. Тобто лише 175 доходів – це місцеві бюджети. На фоні 700 – центральний бюджет. От вам реалії проєкту бюджету на 2017 рік. Це ж не фантазія, це головний документ країни, а не декларації на словах. Тобто, розумієте, ми з вами дуже гарно заскочили на ці два поняття. Декларації від уряду, Національного банку, наприклад, і реалії. От тут між ними дуже велика різниця у нас поки що, на жаль. Андрій Яремович, разом з тим, в ідеалі процес децентралізації мав би сприяти розвитку бізнесу? В ідеалі, звичайно. Якщо тільки змінити оце співвідношення. Як його змінити? Що для цього треба зробити? Що для цього треба зробити? Для того, щоб ми не залежали від волі чи неволі політичної того уряду чи іншого уряду з одним прізвищем на чолі чи з іншим прізвищем на чолі. Я не бачу іншого виходу, як оці наші третій функції розподілу, до якої ми перейшли, закріплювати законодавчо у найвищому законодавчому акті України прямої дії, якою є Конституція України, тобто закріпити. Зміни до Конституції необхідні? Необхідні тільки які? Для зміни повноважень не треба зміни в Конституції. Тому що ми так без кінця можемо грати оцей пінг-понг, коли кожна сила, яка прийшла до влади, починає під себе гребти повноваження. Такі зміни нам не потрібні. Я вважаю, що єдині конструктивні зміни, які нам потрібні в Конституцію, це ввести в Конституцію те, що я пропоную по третій функції в книзі, так, ввести в Конституцію економічний розділ. Але не просто з гарними словами економічними, так, бо їх можна, як і будь-які слова, гарно трактувати по-різному. А я пропоную ввести 10 цифр макроекономічних показників. Виконуєте уряд і Нацбанк ці цифри, працюєте спокійно далі, ніяких шин у вас під вікнами не буде. Не виконуєте це 10 цифр, які неможливо трактувати по-різному. Так само без шин автоматично йдете у відставку, тому що це найвищий законодавчий акт прямої дії. Наприклад, назву декілька, всі 10, звичайно, не назву. Перша цифра, від якої багато що залежить, показник, яким нам, як поганому котові, тицюють, який нашкодив. Тицює організація з трьох букв – МВФ. Кожного разу, по великому рахунку, вони від нас вимагають одного – дефіцит державного бюджету не більше 3% ВВП країни. Чому? Тому що вони розуміють і дійшли до такого висновку по досвіду багатьох країн, фактично всіх країн, в яких давно ринкова економіка, що якщо дефіцит державного бюджету не перевищує 3% ВВП країни, такий державний бюджет є фінансово безпечним. І в такій країні нічого поганого в фінансово-економічній системі не відбудеться. Як тільки дефіцит бюджету починає лізти більше 3% ВВП, починається ланцюгова реакція дуже поганих подій.
І тому МВФ, як організація, яка дає гроші, дає, а не забирає, дає найдешевші у світі кредити, вимагає від країни, яким вона дає ці кредити, тільки одного. Не перевищуйте, будь ласка, дефіцит свого ж державного бюджету більше 3% ВВП. Це у ваших же інтересах, у вашої фінансової безпеки. Що роблять наші політики? Їм цей показник до лампочки. Вони ганяють витратну частину, виганяють бюджету, як собі хочуть, бо кожен має свій бізнес-інтерес і хоче мати свій рядочок у витратній частині бюджету. Щоб покривати все це, набираються боргів. Не думають вже, хто ці борги, яке покоління з наш, дітей чи внуків, має потім повертати. А саме головне, з чого, з якої економіки. Бо вони ж не будуть повертати своїх кишені, своїх офшорних рахунків, правда? Тільки коли вже ситуація настільки критична, що вже треба бігти до МВФ, прибігають до МВФ, а МВФ знову тицяє нам тим самим показником. Не перевищуйте, будь ласка, дефіцит бюджету більше 3%. Для того, щоб ми не залежали від цих політичних наших вітрів, хто прийшов до влади, на яких виборах, ми записуємо першу з 10 цифр в економічний розділ Конституції. Граничний дефіцит державного бюджету не більше 3% ВВП країни. Крапка. Як ви будете трактувати не більше 3%? Ніяк інакше, правда? 2,9 можна, 2,8, 1,5, пів можна, а 3,1 зась. Ось вам перша залізобетонна рамка для роботи будь-якого уряду, який би він не був, після яких би то не було виборів. Виконуєш цю норму, цифру, спокійно працюєш далі. Не виконуєш — автоматична відставка, бо це найвищий законодавчий акт прямої дії. Друга цифра, назву, від якої зараз нам всім дуже добре в лапках. Курс гривні. Гарно нам по курсу гривні, так? За останні 2,5 роки збагатіли ми всі приблизно в 3 рази. Ми вже мали в нашій історії так період мільйонерів і мільярдерів. А тепер просте питання. Хто відповість? Хто відповість, хто відповідає, чи хто далі буде відповідати за те, що робиться з курсом? Що ви чуєте від уряду? Уряд каже, ми тут ні при чому, це Нацбанк. Керівниця Нацбанку виходить на чергову прес-конференцію і каже, геніальне речення, в лапках геніальне, НБУ, тобто Центробанк країни, виявляється, також не відповідає за курс гривні. Що роблять? Грають циркову виставу перед нами. Називається «Стрілочники». Один на одного переводять стрілки. Так? Тобто хто відповідає? Уряд не відповідає, Нацбанк не відповідає. Виявляється, що відповідаєте, наприклад, ви або я за курс національної грошової одиниці. Ну так виходить. Щоб цього не було, знову ж таки, щоб ми не залежали від цих геніальностей в лапках уряду чи Нацбанку, а ми записуємо в Конституцію другу конкретну цифру з конкретним формулюванням. Впродовж фінансового року коливання курсу національної грошової одиниці в будь-яку сторону, девальвація чи ревальвація, не більше 2% за фінансовий рік. Крапка. Подібні новації, вони є, які ви пропонуєте, вони є приклади реалізації в інших країнах? Чи це потрібно лише для України? Про Конституцію ви питаєте. Угу. В Конституціях немає. Змінний економічний блок. Немає в Конституціях. Це, можна сказати, певна новизна, як кажуть науковці. Але в країнах, які ми називаємо так звані цивілізовані, в них це працює на рівні рекомендацій. Якщо ви пам'ятаєте, наприклад, в Європейському Союзі Єврокомісія, так само як Європейський Центробанк, рекомендують урядам, країнам-членам ЄС, в тому числі, подібні параметри. Дефіцит не більше 3%. Коливання курсу не більше таке-то, залежно від економічної ситуації. І уряди цих країн просто прислуховуються і виконують ці рекомендації. Хоча це навіть не закон. Але вони розуміють, що ці рекомендації для їхньої ж користі. У нас, на жаль, цей механізм рекомендацій, як ви розумієте, не працює. Тобто в нашій країні необхідно, щоб це було самим жорстким методом залишається. А саме жорсткий метод – це найвищий законодавчий акт прямої дії. Виконуєш – працюєш, не виконуєш – не працюєш. Разом з тим, Андрію Яремовичу, можна написати чудовий закон, але якщо в ньому не буде прописано пункт, який би карав за невиконання його, то мені здається, гріш ціна такому хорошому, класному закону, навіть якщо це закон прямої дії.
Закони, звичайно, є одна частина – це їхня якість, друга частина – це їх виконання. У нас, ви бачите, хромає виконання, у нас не працюють ні рекомендації, ні закони, ні кодекси. Єдина надія на найвищу інстанцію, найвищий законодавчий акт прямої дії – Конституцію. Якщо в Конституціях просто гарний набір слів про наші з вами права, свободи, про розподіл гілок влади, те, що є зараз наше, у нас Конституція, міжнародні юристи кажуть, що вона ідеальна. Але це навіть ідеальна Конституція – це просто гарний набір слів. А слова, як ми розуміємо, можна що? По-різному трактувати. Чим і займаються наші політики. Прийшла політична група до влади – давай зміни до Конституції. Після наступних виборів інша група політична прийшла – знову свої зміни до Конституції. Чому? Тому що слова, їх можна трактувати. А те, що я пропоную – економічний розділ не словами, а з цифрами. А цифру ви не можете трактувати. Не більше 3% ВВП, дефіцит бюджету, не зможете ви ніяк трактувати. Граничне коливання курсу не більше 2% за фінансовий рік, як ви будете трактувати? Не виходить. Тому, якщо ми вписали в Конституцію таку дуже велику конкретику, цифрову, яка не підлягає ніяким трактуванням, бо це цифра, це математична формула в економічній площині, так? От тільки цей варіант, як я бачу, на сьогодні у нас може спрацювати. Останній пункт, звичайно, економічного розділу – невиконання однієї з 10 цифр економічного розділу призводить до прямого і негайного відставки керівництва уряду і НБУ. Це обов'язковий пункт, останній в економічному розділі. Тільки так я бачу, як ми можемо наш політикум, теперішній, той, хто буде в майбутньому, заставити працювати в інтересах країни. Тому що ці 10 цифр макропоказників, вони є на користь країни, а не тих, хто в даний момент часу прийшов до влади і її використовує в своїх цілях. Повертаючись до розвитку економіки, соціальні бізнес-проекти з підтримки розвитку малого і середнього бізнесу не новина для світу. І це радше один з сегментів бізнесу, який в Україні віднедавна позиціонують як соціальний проект. Ваше ставлення до такого роду проєктів? Розумієте, бізнес сам по собі він є активний. Тобто підприємницькою діяльністю вже займаються активні люди, які не чекають чогось від когось, а самі беруть себе в руки. На свій страх і ризик. На свій страх і ризик придумують вид діяльності або йдуть по стежинці ті, хто раніше щось придумав. Так? Тобто це вже є активні громадяни. Тут в активності навіть нема що шукати, їм просто від імені держави треба, щоб ніхто не заважав. Соціальна відповідальність – це вже питання загальної моралі людини. Підприємця. Він може бути дуже успішний, а жодної копійки не дасть, не допоможе. А може бути менш успішний, а, наприклад, досить велику частку заробленого, там 20%, навіть 30% віддає дитячому садочку, чи віддає школі, чи, наприклад, як зараз допомагає АТО. Тобто тут уже мораль. Ви не змусите будь-кого бути соціальним відповідальним. Тобто тут тільки можна стимулювати, можна тих людей, які мають соціальну відповідальність і щось роблять, крім заробляння грошей, ваші колеги і ви в медіа можете тільки їх висвітлювати, щоб вони відчували, що до них увага, що вони, скажімо, мають хоч якусь винагороду таку моральну за свої моральні вчинки. Тобто тут питання вже загального розвитку суспільства, моралі суспільства, культури, ніж якогось примусу, що от ми зараз мусимо бізнес бути соціально відповідальним. Ні. От якщо ми дивимося, наприклад, на крупні іноземні компанії, корпорації, ми побачимо, що в них дуже висока соціальна відповідальність. У них вже в самих бюджетах щорічних закладені величезні суми, які вони цілеспрямовано витрачають саме на соціальні програми по всіх країнах, де вони працюють. Тобто в них це вже передбачено в щорічних бюджетах. Це в них не те, що там будуть гроші, щось робимо, не будуть, не робимо. В будь-якому випадку у них виділений бюджет на соціальні програми. Дуже висока внутрішня корпоративна культура, культура лояльності, так? Але все це загальний рівень культури, в тому числі, в даному випадку, корпоративної підприємницької культури. Тут питання культурного розвитку країни.
Андрій Юрійович, два запитання хочу об'єднати в одне, так як в нас час вже практично закінчується. Перша частина. Ви впродовж 2005-2006 років були радником двох прем'єр-міністрів України. Що ви радили і чи прислухались очільники уряду до ваших порад? І друге, ви мали зустрічі, знаю, в Кам'янці-Подільському, у Хмельницькому з підприємцями, студентами. Які поради або ж цікаві ідеї ви почули від наших бізнесменів, молодих людей, які не бояться брати на себе відповідальність? Ну, мені дуже приємно, що ви об'єднали саме ці два питання, бо ви, очевидно, розкусили корінь того, що зараз відбувається. Дійсно, я був радником двох прем'єр-міністрів, і саме після цього досвіду я вже ні на кого з нашого політикуму не сподіваюсь. Саме після цього досвіду я і написав цю книгу, перше видання, вийшло в другій половині 2006 року, тому що я зрозумів, що стукатись до нашого діючого політикуму, який з тих часів практично не змінився, я маю на увазі політичних керівників, стукатись до них немає жодного сенсу. Стукатись треба до громадян України. І саме тому книга – це інструмент, з яким я хочу достукатись до громадян України. Тому я вже роблю зараз фактично четвертий тур по Україні. Безумовно, в першу чергу це навчальні заклади, потім це підприємства, клуби підприємців. От в Хмельницьку я був, наприклад, в торгово-промисловій палаті, крім вузів, крім університетів. Я хочу достукатись до всіх прошарків громадян України, нашого суспільства, доводити, переконувати, що у нас може бути зовсім інше життя. Ми можемо сформувати нормальну економічну систему. У нас для цього є аж надлишок ресурсів, нам не вистачає одного – економічної системи, змодельованої за нашою правильною економічною моделлю. І все. Як тільки ми це почнемо реалізовувати, ми можемо розраховувати на зовсім інший, набагато кращий механізм реалізації. Механізм реалізації – це трифункціональна економічна модель. Її треба впровадити її в життя. Треба впровадити. Яким чином? У нас є уряд і законодавча гілка влади. До цих уряду і до цієї законодавчої гілки влади стукатись немає сенсу. Їх треба змінювати. Є простий закон математики. Від перестановки доданків результат, сума не зміниться ніяк. Хочемо інший результат, треба міняти доданків. Треба міняти наших політиків. Не міняти їхні назви, а їх самих. Ваша позиція зрозуміла. Дякую вам за участь в програмі. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось. Це була тема.